Вітаю. 23-й день війни. На території Вінницької області активних бойових дій не ведеться. Сьогодні збито 3 ворожих крилатих ракети нашими військами ППО. Ми викинемо статтю, де прочитаєте, де фахівці дуже чітко описують, як діяти при повітряній тривозі. І там чітко описуються види повітряних атак. Тому обов'язково ми переможемо. Бережіть себе. Слава ЗСУ, слава Україні!